На мосту у середмісті Хмельницького на вулиці Грушевського наносять тимчасову жовту розмітку та встановлюють нові дорожні знаки. Про це розповів машиніст маркувальної машини Денис Довбеус. За його словами, рух через міст обмежить, залишивши для водіїв дві з чотирьох смуг. Тоді приступлять до ремонтних робіт. Сьогодні ми будемо скидувати рух на праву полосу, так як ліва коня буде проводитися реконструкція. Ліва полоса буде перекрита, права буде тимчасово, рух буде реверсом ліво-право. Водії діляться думками про початок ремонтних робіт на мосту. Я до ремонтів ставлюся взагалі позитивно. Якщо ремонтують, значить щось роблять. Складний рух однозначно, але це правильно, що ремонтує, зато буде потім проїзд нормальний. Завжди так добре, коли дороги роблять. А якщо не робити ремонтні роботи, машини будуть ламатися. Затори краще. Проблеми викликає, звісно, але як вже є. Відремонтують добре. І все, що можна ще сказати? Але роботи лучше краще б робили вночі, а не в день, коли транспорту багато. Ремонтні роботи розпочнуть із заміни деформаційних швів, каже інженер фірми-підрядника Олег Когут. До ремонту мосту планують залучити до 80 робітників. Деформаційні шви треба міняти. Прийшли в поганий стан. Так само буде замінено асфальтобетон. Буде розбиратись фактично і бар'єрне огородження. Заміна портового каменю. Інженер просить водіїв оминати міст на Грушевського, поки не закінчаться ремонтні роботи. Водіям звертати увагу на дорожні знаки, тому що все-таки всі привикли, що тут чотири полоси, дві в одну сторону, дві в іншу. На протязі місяця-півтора це буде по одній полосі. Бажано, якщо можете, планувати свій рух по іншому шляхопроводів. На ремонт моста на вулиці Грушевського з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень, каже директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. Коли його майже 20 років назад будували, технологія деформаційних швів була досить таки старою. Самі деформаційні шви являють собою металеві пластини, які з часом під час перепаду температур збільшуються, зменшуються, і відтак відбувається постійне руйнування асфальтобетонного покриття. За словами Василя Новачка, після закінчення робіт на мосту на Грушевського розпочнуть ремонт мосту на Кам'янецький. Він триватиме рік. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.